В більшості українських міст вже відкрили центральні ялинки на площах. Деякі громади відмовилися від встановлення новорічних красунь, а дехто все ж таки встановив. Запевняють, все максимально економно. Тож, які вони ялинки другого року війни? У сюжеті наших кореспондентів. У Львові головну ялинку міста офіційно вимкнули на площі перед оперним театром. Цьогорічнє святкове дерево заввишки 14 метрів. Ілюмінацію використали ще куплену комунальниками 2017 року. На верхівці – торішній протитанковий їжак, як символ сили та непохитності. Саме дерево місту подарував житель Львова. Хотілося б поділитися красунею нашою, яка більше 20 років росла в нас на подвір'ї, всіма львів'янами. Не все вимірюється в грошах кінець кінцем. Є певні речі, які просто робляться від душі, від щирого серця. Через безпекову ситуацію в центрі міста цього року відмовилися від різдвяного ярмарку. Святкові ядки встановили в місцях, де є великі укриття. Бути ялинці чи не бути – в Ужгороді питання було дискусійним. Та все ж мерії вирішили встановлювати. Тим паче, що бюджету міста це не вартувало жодної копійки. Ми провели опитування і все ж таки більшість схилилися до думки, щоб ялинку цю встановити, як і в минулих роках. Ми зробили справжнє свято для нашої малечі, тому що в нас є багато внутрішньопереміщених осіб, дітей, наших воїнів. Ялинка штучна, її придбали кілька років тому. Всі прикраси теж торічні. Монтували її коштом благодійників. Розмістили на площі Петефі, де є традиційне місце. До того ж поруч 4 укриття. Пан Борис прийшов з онукою на свято запалювання вогників. Каже, почувається в безпеці. Тому що тут знаходяться і школи, тут знаходяться інші установи, які в будь-який момент можуть прийняти. І є будівлі, які, де дійсно можна сховатися. І таке свято відміняти не можна. Найбільше ялинці радіє малеча. Україна любить нас всі, і треба їх захищати, і їм відправляти листа, щоб ми їх любили. Їх любити, наших воїнів, тоді ми переможемо, і ми за славу Україну. Зі святом! Ось наш снігник. Дуже приємно було побачити. Ось наш чобіток. А це вже Івано-Франківськ. Тут також встановили центральну ялинку. Частину прикрас для неї зробили вихованці дитячого садочку. Вихователька Наталя разом із дітьми прийшла подивитись на міську новорічну красуню. В якійсь мірі і наш садочок доклав сюди зусиль. Ми також виготовляли. Це дуже хороша така ідея. Хоч якось діткам створити такий настрій. Другий рік поспіль замість традиційної ялинки – символічна ялинка перемоги. На неї, запевняють чиновники, не витратили жодної гривні з міського бюджету. Металевий каркас ще торік виготовили учні одного із профтехучилищ. Обтягли його у піксельну тканину, яку безкоштовно надали волонтери. Що дизайн дещо змінився. Його запропонували наші учні, і ми підтримали цю ініціативу. Чимало іграшок від малечі не вмістились на новорічну красуню. Їх місто відправило захисникам-землякам на передову. Це дуже неймовірно, коли діти своїми ручками оформляють ялиночку. Боже, це такий відчуття, у мене мурашки зарядуть, чесно. Новорічна красуня Франківську як магніт притягує перехожих. Відколи її встановили сюди потоком, йдуть сфотографуватися. На свята тут взагалі буде не проштовхнутися. Але наскільки це безпечно? Зараз тривоги немає. Але куди ховатися в разі небезпеки з неба? Хвилюватися не варто, запевняють чиновники. Поблизу є укриття. І не одне. Звісно, у нас є укриття, які знаходяться в міській раді, які знаходяться в пошті і ще в 2-3 закладів. Франківці та гості нашого міста, ми нагадуємо, що у разі повітряної тривоги приміщенням Укртелекому може слугувати укриттям. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.